Зимова війна. Як морози змінять ситуацію на фронті, і чи тільки Залужний говорить про загрозу нового вторгнення? 200 тисяч військ, які були зібрані на полігонах, на навчальних центрах. Хто підпалює Росію? Чому там щодня спалахують пожежі? Це не випадково, я вважаю, що це підпалення. І хто за цим стоїть? Партизани чи диверсанти? Ким хочуть замінити Пригожина? Я внутрі кордонів Російської Федерації. Навіщо Росія повернула з американської в'язниці свого торгівця зброєю? Та хто розганяє скандальні подробиці з життя лідера ЧВК Вагнер? Хто там пітух чи не пітух? А також, за що Кремль так ненавидить поляків, ексклюзив з легендарним Лехом Валенсою. Думаю, що ще мені арештовувати. У той момент, коли мене прийшли арештовувати, я сказав: комуністи, ви вбиваєте останній цвях до своєї труни. Історичний детектив про те, як Польща виривалась з лап комуністичного режиму. Вітаю вас, непереможні українці. Факти тижня проаналізували ключові події останніх днів. Ми спробуємо розібратися, чого чекати далі. Війна далека від завершення. У лютому Росія готує великий наступ. Резонансне інтерв'ю головнокомандувача ЗСУ виданню «The Economist» без перебільшення стало знаковою подією тижня, яке досі обговорюють не лише в Україні, а й у світі. Власне, реалістичні оцінки Валерія Залужного без зради чи шапкозакидництва і були спрямовані в першу чергу на західну аудиторію. Тим, хто досі сумнівається у спроможності українців перемогти, генерал окреслив, яка зброя йому для цього потрібна і скільки. Тим, від кого залежать поставки зброї, генерал пояснював, чому важливо закрити наше небо і не дати зруйнувати українську енергосистему. Тих, хто вирішив, що Україна вже перемогла і можна сідати за стіл переговорів, головнокомандувач привів до тями справжніми планами Кремля. Москва готується до спроби номер 2 – великого нападу, найбільш ймовірно, у лютому. Хто краще готовий до зимових баталій і на чиєму боці воюватиме генерал Мороз? Павло Васильєв, як і Валерій Залужний, реалістично оцінив ситуацію. Зимова війна. Вона дуже проста у розборі. Як холод вплине на інтенсивність бойових дій? Немає листя, немає трав'яного покриву, є голі дерева. Де саме ЗСУ можуть піти у наступ? І про які ризики попереджає генерал Залужний? І на чиєму боці буде генерал Мороз? Факти тижня порівняли, наскільки українська армія підготовлена до зимових боїв. Під фліскою така термуха, вона називається «Зефір». І що там у окупантів? Засніжені ліси, промерзла земля і протитанковий ландшафт. Таке вже було в 1939 році, коли Радянський Союз напав на Фінляндію. Але те, що генералам здавалося легкою прогулянкою, виявилося суцільним жахом, ціною в 300 тисяч загиблих, поранених і замерзших на смерть. Фінляндія, Фінляндія, Маннергейм і Лінял, Холі Вастус Ангара. Минуло 83 роки, і Росія знов входить у зимове протистояння, цього разу з незалежною Україною. Але хто краще вивчив уроки радянсько-фінської війни? Відповіді у цьому сюжеті. А якщо ви підпишетесь на YouTube-канал «Фактів тижня», то ніколи не пропустите найцікавіше. Зимова війна 1939 року збагатила військову науку кількома важливими розділами. Урок перший, який українці згадали ще в 2014-му. Саморобний напалм чудово працює проти броньованої техніки. Урок другий. Будь-які бойові дії взимку набагато важчі. І сумнозвісний генерал Мороз може завадити власним чи ворожим планам, чи то в атаці, чи то в обороні. Але чи можна тут порівнювати радянсько-фінську і російсько-українську війну? Воєнний експерт Сергій Грабський вважає це цілком доречно. Якщо ж провести таку відносну аналогію грудня 39-го з березнем 2022-го, то ви знаєте, картинка буде на диво подібна. А саме, тотальне нерозуміння природи війни, тотальне нерозуміння противника,
Неготовність до такої війни призвела до шалених втрат як у грудні 39-го, так і в березні 22-го року. А що ж чекає на нас вже у грудні-січні? Як розвернеться фронт? Факти тижня намагаються дізнатися, від чого залежатимуть бойові дії цієї зими. Холод, опади, непролазна багнюка. Більшість ділянок фронту сьогодні виглядає приблизно так. І це наочно показує, каже воєнний експерт Сергій Кузан, чому зараз війна все більше нагадує позиційні бої. Коли ґрунт не промерз достатньо, особливо коли є така холодна, але вогка пора року, то важкій техніці, особливо важкій техніці, набагато тяжче рухатися. І відповідно, що сили, які наступають, вони, звісно ж, темпи просування сповільнюються. Водночас вже незабаром мороз перетворить поля на зручні плацдарми, а відповідно війна знов матиме всі шанси перетворитися на маневрову. Але куди саме будуть спрямовані ці маневри? І що Росія може протиставити ЗСУ? Сергій Грабський найперше звертає нашу увагу на Луганську область. Якщо раніше ми говорили про такий досить широкий напрямок фронту, від Троїцького, наприклад, через Сватове на Креміну, то зараз намітився певний успіх, дуже обережний успіх на напрямку Сватове-Креміна. І він є достатньо перспективний для нас. Саме тут Збройні Сили України грають свою улюблену гру – перерізати логістику окупантів. Вже досить давно ЗСУ тримають під вогневим контролем важливу рокадну трасу Р-66. Відповідно, звільнення Сватового відкриває шлях на Лисичанськ і Сєвєродонецьк. З подальшою перспективою до окупації столиці області – Луганська. Друга така ж очевидна ціль, додає Сергій Грабський, лежить на півдні. І це розуміють не лише в ЗСУ, але й самі окупанти. Це так звана лінія Вагнера. Російські загарбники сподіваються закріпитися за нею і утримати під контролем ключове місто півдня України. Після того, як росіяни не втримали Херсон, подальше звільнення України виглядає цілком логічним. А ключ від успіху ось тут, у тимчасово окупованому Мелітополі. Це нині важливий логістичний центр загарбників. Місто забезпечує весь так званий сухопутний коридор у Крим. Від нього ж найкоротший шлях на Азовське узбережжя. Це Приморсько-Бердянський напрямок. Ці стратегічні напрямки, вони очевидні, і вже від інших факторів буде залежати, в якому напрямку буде більший успіх або не успіх, де ми перейдемо у наступ і здійснимо і виконуємо наші плани, а де ми будемо тиснути на противника, методично знищуючи його оборонний потенціал. Утім, Росія намагатиметься переломити війну на свою користь. Про це в інтерв'ю британському виданню «Економіст» попередив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Наше завдання – дуже чітко моніторити за допомогою наших партнерів, що там відбувається, куди вони готуються. Наше друге стратегічне завдання – підготуватися до цієї війни, яка може розпочатися в лютому, щоб мати можливість вести війну зі свіжими силами і резервами. Новий наступ росіян, каже Залужний, готується. Це може бути і південь, і північ, і під загрозою знов Київ. Можливо, вони не так добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв від 1 до 1,5 мільйона осіб. Росіяни готують близько 200 тисяч нових солдатів. Я не маю жодних сумнівів, що вони знову підуть на Київ. Але чи вдасться цей задум за зимової погоди? Тут знов треба повернутися до уроків 80-річної давнини і зрозуміти, чому у радянських агресорів не вийшло з наскоку перемогти відносно невелику армію Фінляндії. Теплий бліндаж і гарячий чай. Коли на вулиці не травень місяць, побут бійця стає таким самим фактором перемоги, як і надійна зброя та стратегічні таланти командування. Якщо брати естетичні норми, вона досить так красиво зроблена. Молодший сержант Володимир Тисанюк почав свій бойовий шлях 24 лютого. Тож може оцінити не лише естетику, але й зручність статутного однострою тоді і зараз. Штани також зручні, додали декілька карманів для того, щоб там сигарети, ліхтарик, павербанк залишити, да, там телефон, також додаткові речі, ви ж розумієте,
і ніж, і деякі військові приладі. Також уже краще теплий флісовий баф. Взимку, каже Володимир, головне одягатися по науці. Під фліскою така термуха, вона називається зефірка. А потім ще кілька шарів легкого, але зручного одягу. Його поєднання і дає ту саму витривалість, яка необхідна взимку. А що ж там у окупантів? Так ми живемо в землянках, без дверей, без них, без криші. Сніг іде. Наскільки вони готові витримувати українські морози, можна побачити з ось цього відео. Такі розміри, 43. Понятно? Є 43, 45, ось, да. Найбільше проблем, як кажуть експерти, з екіпіруванням мобілізованих. Нині, як пишуть російські пабліки, для них збирають гроші, аби вдягти на фронт. Дещо, звісно, і видають – нашили. От. Качество матеріалу, в принципі, для легких морозів, з кофти якоїсь флісової, я думаю, підійде. Але сховатися взимку в такій одежі їм буде значно важче. Рятівна зеленка зникне до середини квітня. Немає листя, немає трав'яного покриву, є голі дерева. Набагато простіше розгледіти техніку, яка рухається, набагато простіше розгледіти людей. Перевагу має та армія, яка має краще забезпечення от саме в оптичному обладнанні. Не менш важлива історія із підготовкою зброї. В української армії із цим, як і з екіпіруванням, проблем немає. Вона дуже проста у розборі. Інструктор з позивним «Кінь» каже, ніяких особливих секретів підготовки її до зими немає. Це є механізм. Любий механізм у нас завжди потребує змащування. Тобто усі елементи, які мають тертя, вони повинні бути змазані. Що старі системи, що нові, які є на озброєнні українців, однаково надійні, що в спеку, що в мороз. Це повага до зброї. Якщо людина, стрілець, відноситься до своєї зброї з повагою, то зброя буде відноситися з повагою до нього. Та якщо проблем із особистою зброєю в окупантів не виникне, то інша справа, як нею користуватися. Тих, кого вже мобілізували, багато чому не навчили. Ось що приміром розповідають мурманські загарбники, які пішли на війну в Україну. Так нічому не вчать, я стріляв два рази. А звідси й основне питання, як вони намагатимуться втримати фронт. Восени російським генералам вдалося виконати задачу мінімум – утримати фронт на півдні від повного розвалу. Ціною життя сотень і сотень мобілізованих росіяни затикали дірки в обороні. Нині Росією шириться хвиля невдоволених серед військових. І це на тлі розмов про підготовку до нової мобілізації, яка може розпочатися вже після Нового року. Але не треба недооцінювати супротивника, каже Сергій Грабський. Адже на зміну тим, хто ледь міг тримати автомат у руках, можуть прийти більш навчені мобілізанти. Стадія номер два – це ті мобілізовані. А давайте не забувати, це 200 тисяч військ, які були зібрані на полігонах, на навчальних центрах. Можна довго обговорювати якість і інтенсивність проведення бойової підготовки, але вона була. Частини сформовані. І Росія повернулася зараз після такого циклу певного до своєї звичайної ситуації, до своєї звичайної політики ведення війни мобілізованою армією. Вони знають, як воювати з такою армією. Тож зима може бути важкою, але тут знов ситуація може повторити зиму 39-го. Велика армія мобілізованих проти меншої, утім, більш фахової сили. Нет молоток, нет молоток. Що стосується уроків радянсько-фінської війни, то, здається, є ще один, який російські генерали так і не засвоїли. Перевага у танках, людях чи артилерії перестає грати важливу роль, якщо нація готова до тотального спротиву. Це «Факти тижня». Дякуємо, що ви нас дивитесь і дякуємо, що коментуєте наші сюжети. Це дозволяє робити їх краще. Побачимось. Україні потрібні десятки сучасних систем ППО. На цьому в інтерв'ю The Economist кілька разів наголосив Валерій Залужний. За його словами, захист енергосистеми країни – одна з трьох стратегічних задач, яка впливає на ситуацію і на фронті, і на підготовку резервів.
Можливо, це нарешті збагнули наші західні партнери. Цього тижня CNN, посилаючись на свої джерела, повідомив, що Вашингтон відправить до України зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Це найефективніша система у світі, яка збиває усе – від ракети, літаків до дронів та гелікоптерів. «Петріот» – це вища ліга, такі ЗРК є лише у півтора десятка країн світу, до яких приєднається і Україна. Останнє слово, звісно, за президентом США, але CNN повідомляє, що рішення вже ухвалене і буде оголошено найближчим часом. Можливо, просто зараз, коли ви слухаєте цю новину, після якої в Росії добряче палає. І не лише в переносному сенсі. Цього тижня в Росії знову горіли торгові центри, військові частини, заводи. Хто спонсор цього запального свята? Російська недбалість чи місцеві партизани? І чого чекати далі, розбиралася Алла Чиж. Россия у вогні, а не дня без пожеж. Возможной причиной ЧП могла стать загазованность. Впечатление о ракетном ударе по комбинату. Украинский след, чи робота самих громадян Федерации. Це не випадково, я вважаю, що це підпалення. Як працює підпілля і хто його координує? Активно намагаються вийти на українські спецслужби. А також таємниці партизанського руху в Криму. Російська влада боїться цих заяв. Бать, воїнська часть на... Росія палає. Що не день, то надзвичайна ситуація. Санкт-Петербург, Ангарськ, що у Сибіру, Перм, Омськ, Волгоград, Красноярськ і, звісно ж, Москва. Це тільки з останнього. Загалом географія бавовни значно ширша. Горять і вибухають нафтобази, торговельні центри, склади. Хто або що за всім цим стоїть? Спецслужби, партизани, бізнесмени чи хтось інший? Сьогодні розберемо всі версії і майбутні наслідки. Це «Факти тижня» і я, Алла Чиж. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, щоб нічого не пропустити. Мешканці Федерації на власній шкурі відчули, як воно – прокидатися від вибухів, які російська пропаганда любить називати хлопками. У тамтешніх новинах чи не щодня димить, палає і здіймається. Два чоловіка погибли, п'ятеро пострадали при взриві і послідуючому пожарі на нефтеперерабатуючому заводі в Ангарську. В подмосковних Химках загорелся торговий центр «Мега». Здання не просто горіло, но буквально взривалось. Огромний стовп дима піднявся над цим строїтельним комплексом. І едкий запах гарі сразу почувствовали жителі ближайших домов. Офіційні причини різноманітні. Тут нічого сенсаційного. Порушення правил пожежної безпеки, людський чинник і навіть дощ. Мабуть, якийсь особливий, самозаймистий. Інакше як пояснити таку серію пожеж? Возможною причиною ЧП могла стати загазованість. Короткое замикання із-за дождя. Некваліфіцированої сварочної роботи, проводившейся внутрі поміщення з нарушенням техніки безпеки. Особливо росіян наполохали вибухи на НПЗ та газових заправках. Їх варто винести в окрему категорію, оскільки це стратегічні об'єкти. Горіли резервуари з нафтопродуктами в Брянську, газопровід біля Санкт-Петербургу, нафтопереробний завод в Ангарську Іркутської області двічі за місяць. Місцеві припускають, це справа рук ЗСУ. Але у новинах на російському ТБ версію висміюють і відкидають. У одного із очевидців сложилось впечатлення о ракетному ударі по комбінату, що звучить зовсім уж несуразно. По комбінату. Полихає. Как будто ракета. Наверное, много военных видео надо посмотреть, чтобы представить себе такой прильот в глубине Восточной Сибири. ЗСУ та наші спецслужби відповідальності за пожежі на Іркутському НПЗ та інших невійськових об'єктах на себе не беруть. Жодних доказів ракетних прильотів. Але версію про український слід і далі обговорюють опозиційні російські блогери. Припускають, це могли бути диверсанти. Є ли шанс, що це, я не знаю, дійсно якась диверсія? Или что-то такое. Если в итоге окажется, что это была реально украинская диверсия, допустим, какие-то диверсанты проникли на территорию России или вообще изначально были на ней, заложили какую-то там взрывчатку и подорвали, такое вполне, я не исключаю, вполне реально возможно. Тем не менее, как такой, даже как символический шаг, это тоже будет очень важно, я бы сказал так,
что можно вот даже настолько далеко от границы с Украиной наносить какие-то удары. І українські диверсанти в Росії дійсно є, каже генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Але функції у них дещо інші. То, що наші люди там знаходяться, які безпосередньо підпорядковані силам спеціальних операцій і нашим спецслужбам, це факт безперечний. І то, що ми там працюємо і працюємо активно, не стільки диверсіями, скільки підсвічуємо ситуацію для того, щоб можна було розуміти ті чи інші процеси. Дещо грузиться, дещо виробляється. Вони можуть підсвітити інформацію. Що ж до пожеж у ТРЦ, магазинах, на складах ритейлу та інших громадських об'єктах, шукати тут руку Києва не варто і поготів, вважає Віктор Ягун. Невже збіг? Колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов не думає. Я вважаю, що це не випадково, і я вважаю, що це підпалення. З самого початку, коли відбулося підпалення в Химках, слідчий комітет Російської Федерації, він казав, що ну, це було підпалення, а потім вони змінили свою точку зору. Ну, звичайно, там був певний тиск зверху, що не треба лякати. То хто ж зрештою і що приховує слідчий комітет Федерації? Існують багато різних таких партизанських угрупувань. Все це як демонстрація лівих таких настроїв. Вони спрямовані, звичайно, на руйнування цього режиму. Це не ліберали, які абстрактно проти війни. Тому що ну, партизани, звичайно, там вони налаштовані дуже радикально. Вони хочуть знищити систему. Так, мова саме про спротив всередині Росії. За словами Пономарьова, в РФ діє кілька підпільних мереж анархістських поглядів, що намагаються розхитати човен і скинути з нього Путіна. Вже більш ніж один раз на добу щось відбувається в Росії. У Кремлі начебто навмисно приховують факти про підпали, аби правда не вилізла назовні. Вони розуміють, що може бути такі розмови про партизанський рух, але з метою запобігання цих розмов вони почали діяти на упередження. Не слід виключати, що це також може бути і підпали саме рух спротиву. Але дещо в цій картинці не сходиться. Який зиск підпільникам-лівакам від палаючих вночі ТРЦшек? Інша справа – військові об'єкти. З самого початку була така певна мода нападати на воєнкомати. Вона зараз суттєво зменшилась, але постійний рівень, ну навіть зростаючий рівень нападів на залізницю, на залізничі об'єкти, на потяги, є напади на активістів, які підтримують війну. Ще одна версія. З кінця 90-х ФСБшна когорта сама підриває цивільні об'єкти та вбиває росіян. Для того, щоб залякати населення та налаштувати його проти певних груп людей чи певного народу. Це були чеченці, зараз українці. Бать, воїнська частина на. А це вже інша історія, і вона про українських партизанів у тимчасово окупованому Криму. Вони засвітилися у справі масштабних пожеж на військових базах півострова. Там українці спільно із кримськими татарами підпалили казарми із російськими військовими. На себе взяли відповідальність це рух АТЕШ, тобто це мобілізовані на території Російської Федерації та в Криму, які не згодні з діями Російської Федерації. Виникає спротив серед їхніх так званих державних службовців та військовозобов'язаних, які є на території тимчасово окупованого Криму. Ось яку заяву кримський рух спротиву тоді видав на своєму телеграм-каналі. Наші агенти спрацювали як за нотами. Ми довго працювали над цим проєктом. І, звичайно, у нас усе вийшло. Ми продовжуватимемо розвалювати армію РФ із середини.
Схожі диверсії можуть відбуватися і в Росії. Але повернемося до палаючих торговельних центрів, складів, магазинів та інших громадських будівель. Якось вони вибиваються з серії інших партизанських нападів. І тут остання версія. Російських пропагандистів з місцевих каналів бавовна у Москві потішила. Ось як розважаються перед прямим включенням з пожежі. Жопа горить! Тут горить у нас у всіх жопи, це перше. Тим часом росіяни іронізують щодо можливих версій в коментарях під палаючими центрами. І що це було? Диверсія ЗСУ чи диверсія ФСБ? Так це ж не пожежа, це тренувальне відпрацювання негативного гасіння. Я думаю, що це карма приходить на Росію через спеціальну військову операцію. Давайте спалимо і скажемо, що це диверсанти та зі страховкою вперед до нового життя. І саме ця остання версія заслуговує на окрему увагу. Знищити своє майно заради страхових виплат та уникнути банкрутства. Треба дивитися, кому це вигідно. А вигідно це місцевому бізнесу, який перед новим роком має укладати нові договори про оренду. І ситуація на ринку в них просто ахова. Величезна кількість західних брендів пішли з ринку. Економічна ситуація не покращується, а погіршується просто карколомно. І значна кількість цих торгових центрів і молів знаходиться або в кредиті, або в стадії виплати цих кредитів, або в стадії можливого продажу. Вигідно продати майно тамтешні бізнесмени не можуть. Тож, дуже ймовірно, викручуються у такий спосіб. Після отримання компенсації життя з чистого аркуша починатимуть за межами Федерації, що йде шляхом самознищення. У будь-якому разі постійні надзвичайні ситуації дестабілізують обстановку в Росії, налаштовують людей проти влади і, зрештою, грають нам на руку. Адже кілька фронтів спротиву Кремль точно не подужає. Яка з версій вам здається найбільш імовірною? Пишіть у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимося на фактах тижня. Більше цікавих фактів ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Якщо і є на нашій планеті країна Зазеркалля, де все навпаки, то це, без сумніву, Росія. Там покидьки стають героями, а вбивці і гвалтівники отримують престижну роботу. Так сталося і з продавцем смерті, росіянином Віктором Бутом, який відбував 25-річний термін у США за нелегальну торгівлю зброєю, і якого Москва виміняла на американську баскетболістку. На батьківщині збройного барона зустріли по-королівськи і одразу прилаштували в політику, видавши партквиток ЛДПР. Хоча спочатку була інформація, що торговець смертю знайшов собі більш профільну роботу в приватній військовій компанії «Вагнер». Потім з'ясувалося, що це був фейк, однак власник «Вагнера» Євген Пригожин компліментів на адресу Бута не шкодував. Так що диму без вогню не буває. Тим паче Пригожину такі досвідчені кадри потрібні не лише для фронту. Не менш запеклі бої кухар Путіна веде з міністром Шойгу. Опоненти Пригожина навіть застосували проти нього важку зброю, згадавши пікантні моменти з тюремного життя Пригожина. Олександр Мельников оцінив шанси, хто кого з'їсть першим. Розсекречене досьє на колишнього кухаря Путіна. Пригожин та Біжин, який мав своє місце. Навіщо злодії в законі засвітили скандальний статус у кримінальному світі власника ПВК «Вагнера»? Що там петух чи не петух? І чому тепер зеки не йдуть до його приватної армії для війни в Україні? Ці воювати западло. Кому перейшов дорогу улюбленець Путіна? Він пішов на дуже серйозний конфлікт із керівництвом. І чи дійсно на його місце готують найбільшого в світі торгівця зброєю, який відсидів 14 років? Я внутрішній.
Вітаю, мене звати Олександр Мельников, і це «Факти тижня». Сьогодні вам розповім, ким же насправді був Пригожин на зоні. У кримінальних колах заговорили про його приналежність до найнижчої тюремної касти. Після чого авторитет колишнього кухаря Путіна, схоже, серйозно похитнувся. То хто ж міг так підставити власника ПВК Вагнера? І хто вже мітить на його місце? Про нові інтриги в кремлівських залаштунках розповім далі. А ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал. У Росії почалася справжня війна. Щоправда, не на полі бою. Несподівано кримінальні авторитети кинули виклик керівнику ПВК Вагнера та наближеному до Путіна Євгену Пригожину. У мережі спливає скандальна деталь про поплічника російського президента. Мовляв, він у часи, коли мотав термін у в'язниці, мав дуже пікантний статус – найнижчої касти в тюремній ієрархії. Та навіть більше, начебто й свідки з'явилися. Я хочу поставити вас в ізвісність, що конкретно з Пригожиним Євгенієм ми відбували наказання в одній командировці. Так от. Пригожин – это пи***ц в полном смысле этого слова. Пригожин – это обиженный, который имел свое место и знал свое место. Це кримінальний авторитет Саша Курара. Своє звернення він адресує російським зекам, які вирішили вступити до ПВК Вагнера, і якою, власне, керує Пригожин. Ви уравнюєте себе з пи***цами. Даже не то, що уравнюєте, ви просто становитесь ниже пи***цтов. Прямі звинувачення на адресу зеків, які йдуть в армію Пригожина, лунають ще й з вуст грузинського злодія в законі Гриші Московського. Хто із вас візьме порядочним мужиком себе називає і візьме в руки автомат і пойде воювати проти України, ви є б***ки. Серед, ну, такого пацанського нормального міра йти воювати за падло, да? Ця інформаційна бомба розриває російський простір. Невже кримінальний світ оголосив війну тому, хто й сам вийшов звідти, а тепер займає найвищі посади в Кремлі? Судячи з усього, так воно і є. Судячи з усього, комусь дуже потрібно було кинути, так мовити, тінь на Пригожина для того, щоб завадити йому продовжувати мобілізувати людей в зонах і тюрмах Росії. Удар прийшовся по найбільш болючому місцю – по кримінальному авторитету Пригожина. Спираючись на нього, колишній кухар Путіна вербує в ряди ПВК Вагнера російських зеків, аби ті йшли на війну в Україні. Этот самый Саша Кураре и до него авторитет Гриша Московский совершенно, в общем, справедливо. То, что называется, прогоняет маляву по зонам. Это, собственно, воровской прогон. О том, что нельзя идти на войну. Что вы, ребятки, когда вернетесь с фронта, если вдруг вернетесь, останетесь живыми, вдруг, если внезапно, вы попадете к нам. І вам придеться відповідати за содійне. Схоже, від такого шлейфу Пригожину буде нелегко відмитися. Особливо, коли справа доходить до кримінальних понятій. Статус опущеного – це є люди, які, з якими не вітаються за руку. Вони навіть намагаються не торкатися тих самих речей, яких торкаються інші, для тих, хто стає під знамена пригожинського Вагнера. Це безумовно, це компромат. І наслідки екс-кухар Путіна вже відчув. Бажаючих вступити у його приватну армію значно поменшало, стверджує засновниця правозахисного фонду «Русь сидящая» Ольга Романова. Сейчас заключенные идут с гораздо меньшей охотой в ЧВК «Вагнер». На прошлой неделе был большой десант вагнеровцев в одной из зон Ивановской области, крупной зоны К4, записалось 29 человек. А раніше було 290, 590. Втім, у цій історії є темні плями. Зверніть увагу на того, хто зазіхнув на кримінальний статус Пригожина. В очі кидається одна деталь. Я думаю, що це гра, безусловно, поскольку по возрасту кримінального авторитету Саша Курари вони ніяк не могли пересікатися в зоні, ну, по крайней мере, в такому качестві. Пригожин доволі значительно його старше.
Але хто тоді кинув виклик правій руці Путіна? І чи, бува, не готують Пригожину заміну? Про таємну революцію, яка назріває в кремлівських високих кабінетах, дивіться далі. Ключовий інструмент впливу для Пригожина нині – це приватна військова компанія Вагнера. Таємне озброєне угрупування, яке він сам і створив. Та це не класичні найманці. По суті, це перша в світі узаконена на державному рівні кримінальна корпорація зі своєю армією. Тут усе працює за законами тюремними, а не військовими. Навіть у керма людина, яка відсиділа. Та й у власних лавах тепер безліч завербованих зеків. Це Росія, вона так виглядає. В принципі, кримінальний світ там завжди і його порядки для Росії дуже характерні. Тому така структура, вона має бути до певної міри кримінальною. Небувалі ресурси та влада, і все в руках кримінальних елементів. Горюча суміш. Втратиш пильність на секунду, і вони обернуть зброю вже проти політичних конкурентів. Схоже, на російському владному Олімпі це добре розуміють. Ми ж не можемо допустити розвитку ситуації, о якій я сказав. Пригожин перейшов дорогу не одному високопоставленому кремлівському чиновнику з оточення Путіна. Тож ця історія з його пікантним статусом у в'язниці має конкретне завдання – звести рахунки. Я думаю, що це робота, звісно, конкурентів Пригожина. Це може бути і Шойгу, і Беглов, який, собственно, давній враг Пригожина, губернатор Санкт-Петербурга. Он хоч чоловік і не самий умний, але должность у нього дуже висока. Та вони не єдині, кому допікає Пригожин. Це може бути, до речі, хто завгодно. Тобто певні люди пов'язані з спецслужбами Міністерства оборони. Тому що він пішов на дуже серйозний конфлікт із керівництвом, аж до Герасимова, і ще деяких генералів, він їх там принижує. Це можуть бути теоретично спецслужби. І якщо він набирає такої політичної ваги, як він набрав зараз, а це вага дуже серйозна. Крім того, власна армія приватна – це не жарт. Цікаво, що по статусу Пригожина пройшовся навіть речник президента Росії Дмитро Пєсков. Він назвав його просто гражданином, ніби натякаючи, що в останнього немає якихось особливих повноважень. Але тут важлива зачіпка. Пісков не говорить без відмашок патрона. Тож цілком ймовірно, що зливати свого соратника може і сам Путін. Занадто вже самостійним він став, має свою армію і небувалу владу. А це вже може зіграти проти самого диктатора. У нього зараз кураж іде, звісно, от на цьому фоні. Він іноді виходить за ті рамки, які йому там очерчує Путін. Тобто прыгає далі, ніж поводок від Путіна. І тут у гру вступає зовсім неочікувана фігура. Знайомтесь, Віктор Бут. Колишній радянський військовий, який перетворив свої вміння на величезний бізнес. Його називають найбільшим в світі торговцем зброї. І ви точно його бачили в кіно. Віктор Бут мав такий вплив, що його не обійшов увагою навіть Голівуд. Продавець зброї став прототипом героя блокбастера «Збройний барон» з Ніколасом Кейджем в головній ролі. Менше ніж за 10 років 11 крупних конфліктів за участю 32 країн. Блакитна мрія торговця зброєю. У фільмі «Торгівцю смертю» так охрестили Віктора Бута, вдавалося уникнути ув'язнення завдяки високим покровителям. Та у житті його таки відправлять за грати. Бута спіймають ще в далекому 2008-му в Таїланді, де він відсидить 2 роки. Далі екстрадиція до США, обвинувачення у підтримці терористів, нелегальній торгівлі зброєю та ще кілька обвинувачень. Йому дають 25 років ув'язнення. Та відтоді офіційний Кремль намагається витягнути Бута і врешті добився свого 8 грудня цього року. Його обміняли на відому американську баскетболістку Брітні Грайнер, яку затримали в Росії. В її речах знайшли масло з гашишу, за це її відправили за грати на 9 років. Віктора Бута в Росії зустріли як героя. У ЗМІ розкручують образ невинного громадянина, який пройшов усі несправедливі випробування через нібито необґрунтовані звинувачення американців. Возвращення на родину з цвітами для мами і для супруги. Але навіщо він так потрібен Росії? І чому його ім'я стало з'являтися поряд із Пригожиним? Бут – це чоловік Січина. И я бы сказал, человек из ближнего такого питерского бандитского окружения Владимира Путина. И он, в принципе, может занять
любое место, какое захочет. У мережі навіть з'явилася інформація, що Бут призначений директором Вагнер-центру в Санкт-Петербурзі. Але згодом з'ясувалося, це фейк. Ну, как выяснилось, с назначением Бута в офіс Пригожина в Пітері, це була шутка. Це була така мила шутка. Втім, диму без вогню все ж не буває. Бо ж новоспечений герой Росії може мітити на місце самого Пригожина. І тут скандали з його заниженим тюремним статусом якраз стає у нагоді. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали. Зустрічав особисто кухар Путіна Пригожин цього тижня прибув до місця обміну полоненими, аби обійняти ось цього чоловіка. Ні, не бойовика ПВК «Вагнер», ті у домовинах, ось там позаду, а цей взагалі не військовий. Священник Української православної церкви Московського патріархату. Український суд засудив його до 12 років за державну зраду, бо цей піп з Лисичанська зливав росіянам позиції ЗСУ у Сєвєродонецьку. Справедливість вироку колаборант підтвердив сам, коли після обміну почав несамовито радіти «Руському міру» у Луганську і дякувати за звільнення особисто Пригожину. Яке яскраве саморозвінчення агента. А скільки ще таких в Україні досі поміж священників Московського патріархату? Кількість російських паспортів, методичок кремлівської пропаганди, знайдених СБУ під час обшуків в храмах, просто вражає. Хоча для Росії агенти в рясах норма. Хто і для чого сформував цю армію фахових шпигунів, що править служби по храмах і закликає до вбивств? Розбирався Павло Васильєв. Все красиво, коли під рясою ФСБшна ксива. Небожа служба патріарха. Я думаю, що вони з грудня спілкуються. Факти тижня дослідили таємні зв'язки РПЦ та російських спецслужб. Там, до речі, ховався і Гіркін. Як співробітники ФСБ вербують агентів в церкві. На опір учить кожного священника психологічним прийомом і методом. Всі деталі від генерала СБУ і колишнього офіцера ФСБ. Релігійні організації відокремлені від держави і рівні перед законом. Стаття 14 Конституції Російської Федерації. А ось структура управління Російської Православної Церкви. Патріарх, його можна порівняти з президентом, священний синод, це як кабінет міністрів, є ще єпархії, які складаються з приходів. На перший погляд, все дуже чітко і зрозуміло, і схоже на систему державного управління. Але якщо подивитися уважніше. До речі, всі сюжети фактів тижня є на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, аби не пропустити найцікавіше. Російська православна церква, здається, зовсім не відокремлена від держави. Таких спільних кадрів, де голова РПЦ зустрічається з президентом РФ, тьма тьмуща. Зустрічаються то в Кремлі, де ВВП нагородив патріарха відокремленої від держави церкви державними ж нагородами. То в храмі, тут вже черга Кирила ударювати Путіна в якості презента ікона князя Володимира. Того самого, що хрестив Київ і першим використав тризуб у якості власного символу. Я вручу вам цей образ святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі. Але зараз не про Володимира Святославовича чи Володимира Володимировича, а про інше. Про те, як роками і навіть десятиріччями РПЦ грала в ігри, про які пишуть не в Євангелії, а зовсім в іншій літературі. Московська церква десятки років тісно пов'язана із секретними службами. Спочатку СРСР, а потім і сучасної Росії. Про це мені розповідає генерал-майор СБУ Віктор Ягун. Як відомо, спочатку в СРСР церква і священники зазнавали гонитв. Але під час Другої світової на тлі жахливих поразок і мільйонних жертв спочатку заговорили про священну війну, а потім офіційно дозволили існування монастирів і священників. Благословення Господнє на вас! А для того, аби церква була під ковпаком, при тодішньому Совнаркомі створили спеціальний комітет. Очолив його генерал МГБ Міністерства державної безпеки. З того часу фактично Російська православна церква стала
повноцінним таким елементом радянської держави з повним комплексом можливості її використання. В першу чергу, це вплив на ту аудиторію, до якої раніше можна було не дотягнутися. Зустрічі патріарха з силовиками відкриті для ЗМІ. Тут голова російського МВС запевняє Кирила, поліціянти шанували, шанують і будуть шанувати РПЦ. І ми тому нашому послушанню будемо впредь слідувати. Спасибо. Але і інші таємні зустрічі священників з людьми в погонах. Цю інфографіку легко знайти в інтернеті. Тут зображені ієрархи російської православної церкви, а поруч оперативні псевдоніми. Стверджують, що попередник Кирила Олексій був відомий як агент Дроздов, а чинний голова РПЦ в зовсім не церковних документах позначений як агент Михайлов. Але чи правда це, або ж навпаки спроба очорнити духовенство, ми запитали у колишнього ФСБшника. З офіцером ФСБ Іллею Богдановим я зустрічаюся в Києві. Це звучить доволі дивно, якщо не знати, що з росіянами Ілля порвав зв'язки ще в 2014 році. Воював на боці України під Іловайськом, захищав Донецький аеропорт. Після широкомасштабного російського вторгнення захищав Київ і Донецьку область. А до 2014 року Ілля працював на Кавказі. І так зване співробітництво між ФСБ та церковними організаціями було однією з головних задач. Причому спецслужбовці навчали релігійників, як працювати з прихожанами. Опір учить кожного священника психологічним прийомам і методам. Да? Тобто не тільки, що прихожанин, там, я симпатизую Україні, він одразу донес. Все, там пішла справка, все наверх. І ФСБ отрабатывает. Он учит, как в полутонах, как в психологии, как намеками, как надо общаться, как получать эту информацию. То есть, ну, самая профессиональная, наверное, агентура и такая строгая, которая, ну, вот, системная, работает, ну, они же священники долго на одном месте, то это, конечно, Русская Православная Церковь. За словами Іллі Богданова, кожен священник кожної офіційної парафії в Росії так чи інакше пов'язаний з ФСБ. В форматі довірительного оперативного контакту він може приглядувати за іншими священниками, розказувати там об обстановці внутрі церкви, на інших священників звучать. А непосредственно тот, который работает с людьми, они обязательно вербованные. Но вербованные, получается, 100%, просто разный уровень. Одни доверительный оперативный контакт, а другие непосредственно агентура. Виходить, що церковні організації в Росії немов павутинням оплетені таємними зв'язками. З одного боку, це класична вертикаль влади, дуже схожа на державну, коли накази надаються згори донизу. Але з іншого боку, поруч існує ще одна – горизонталь таємної влади, де місцеві ФСБшники співпрацюють з місцевими священниками. Насправді тут є ще одна лінія, але про неї трохи згодом, а поки розповім вам церковну таємницю РПЦ. И там, где у военнослужащего обычно написано фамилия и инициалы, здесь уже его иерей Антоний, то есть его церковное имя. Из заповеди «Не убий» Російська православна церква уміло викреслила частку «не». Те, що у РПЦ теплі стосунки з армією, ні для кого не таємниця. Це не те, що не приховують, навпаки підкреслюють, починаючи з головного храму Росармії. І освячення зброї масового знищення. Закінчуючи пастирським словом для тих, хто відправляється вбивати українців. Категорично запрещаю вам 200 на цей війни. Коротка ремарка. Наступного дня після того, як було знято це відео, отець Михайло Васильєв, відомий як священник ВДВ, сам став 200-м. Але зараз не про те, що в кадрі, а те, що за ним. І головне питання, які посвідчення ховають під рясами священники. Віктор Ягун каже, насправді кадрових співробітників ФСБ серед них небагато. Зрозуміло, що тебе, якщо ти полковник, відправити просто в церковну ієрархію, і щоб ти там зразу став якимось митрополитом, це ну, просто ну, фантастика. Просто є лінія, коли можуть когось молодого офіцера, який погодиться, так, наприклад, на таку річ, його просто засекречують, і він, будучи таємним співробітником, впроваджується в ту чи іншу релігійну конфесію. Це не обов'язково, щоб це було православ'я, це може бути і мусульманство, і інші якісь релігійні напрямки. І він росте
під ієрархії. Тож і у патріарха Кирила, скоріш за все, офіційної посади ФСБ немає. Але держава при цьому досить непогано забезпечує РПЦ. Кирил, очевидно, не є кадровим розвідником, на відміну від інших, але він оточений. Тобто навколо нього є професійні, тепер вже російські розвідники, шпигуни, які виконують функції контролю, вербування, збору інформації і подібного. Але ще одна важлива функція, яку виконує РПЦ, і Кирил на яку погодився, з часів Бориса Єльцина діють досі не скасовані пільги, наприклад, для безмитне переміщення товарів алкогольної продукції, тютюнової продукції, які дозволили отримати в 90-х нульових роках російські православні церкви мільярдні прибутки. І за ці гроші, припускає Тарас Березовець, забезпечується не лише комфортне життя для очільників РПЦ. Завдання, які виконують агенти ФСБ під прикриттям САНу, найрізноманітніші, каже екс-офіцер російської спецслужби Ілля Богданов. Наприклад, долучити паству до таємних справ. Наприклад, священникам ставлять задачу, то, що потрібно перевести чоловіка. Ну, чоловік, наприклад, похищен в Києві. Даже прихожане его увозят на восток, например, в Харків, де його перевозять далі на територію Росії. Або просувати антиукраїнські наративи серед прихожан. А ще, нагадує Тарас Березовець, перетворювати храми на таємні бази. Так само це стосується, наприклад, ролі Російської православної церкви в так званій «Руській весні» подій в Україні 2014 року, коли монастирі, церкви Московського патріархату в Криму на Донбасі використовувалися як конспіративні квартири, льошки для російських диверсантів. Там, до речі, ховався Гіркін деякий час на території цих монастирів в Криму. Там же сиділи так звані казачки. І оця роль, скажімо, вона простежується цілком очевидно. Як очевидно і те, що між патріархом та Путіним може бути ще одна людина. Я думаю, що вони дружньо спілкуються. Це не точно не один другим не підлеглі. Це така сама система, да? Чи може Бортніков міністру внутрішніх справ давати вказівки? Чи міністр внутрішніх справ може давати вказівки Бортнікову? Російська православна церква як один із елементів державотворення російської держави на даному етапі. Тобто, ну, от він має ранг міністра, може навіть віце-міністра, да, там, тому що є ще якісь там нюанси. І все. Тож, насправді, не так вже й важливо, чи є у російських священників формальні спецслужбістські звання. В штаті або в ролі агентів вони так чи інакше грають в шпигунські ігри і служать далеко не Богу, а цілком реальним людям в погонах. А ви як думаєте, чи є в РПЦ незавербовані священнослужителі? Пишіть коментарі під цим сюжетом. Побачимось. Перше за 10 років Путін скасував свою щорічну прес-конференцію «Стратегічний захід», на якому очільник Кремля зазвичай кілька годин поспіль окреслював шалені успіхи своєї влади і перспективи російської величі. Але цього року щось пішло не так. Видання Moscow Times стверджує, що Путін особисто скасував прес-конференцію в останню мить, а також щорічне послання до федеральних зборів. Британська розвідка вважає, що він злякався України. Тобто якоїсь диверсії, чергового удару по військовому аеродрому чи іншої бавовни в тилу, яка б зіпсувала увесь пафос виступу. Хоча й без цього хвалитися Путіну нема чим. Стратегічний програш року навіть не на полі бою, а в головах мільйонів, які відвернулися від руського міра. Люди не хочуть говорити російською, не хочуть читати її класиків. В опалу потрапила навіть традиційна російська кухня. Чому олів'є та шуба тепер не просто салати? Про це Максим Крапівний поговорив з популярним ресторатором і захисником українського борща Євгеном Клопотенком. Такі процеси, як декомунізація і дерусифікація, тебе влаштовує, як вони проходять в Україні? Ні. Повільно. Повільно. Ми занадто мало русофоби. Ну, це русофоби, це інше слово, але ну, як, ну, що значить мені подобається? Поїдь в парк Пушкіна, подивись на Пушкіна. Сьогодні у нас грудень, стоїть Пушкін в Києві. Па-та-та-та-та. Може дати координати, щоб Росія туди ракету прислала в нього, чи що? Ну що? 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 Поїдь в Одесу, подивись на Катерину, що? Подивись на оце все. Що? Що говорить? У мене немає слів. Відбувається вона? Вона відбувається на наших плечах. Ото люди починають ой, ну добре, зберемось і будемо думати ж.
Я тобі кажу чесно, Даша мене зупинила просто. Поки що. 5 років кримінального, максимальне покарання, 5 років за те, що я знесу ці пам'ятники всі. У мене просто, я себе держу, в мене є чим зайнятися. Але я себе скоро не здержу. Ну, я не можу просто. Хай мене посадять на 5 років, я посижу. А я не можу з цим миритися просто. Я не знаю, що робити. Якщо у нас інститут держави не працює, зібрали зібрання в КМДА, щоб обговорити, що з цим робити, а були тривога. І всі сказали, ну, не зберемося. Ну, і не подобається. Моя відповідь – не подобається. Але це більше, знаєш, про що? От те, про що ти кажеш, це більше про щось внутрішнє, ніж зовнішнє. Зовні ніби декомунізація, дерусифікація відбувається, але як викорінити в собі самому? Та де воно відбувається? Нічого не відбувається. Ні, ну вулиці перейменовують, та, скільки, там Леніна ще тоді знесли і так далі. Скільки крові від вулиці перейменовувати, скільки болі проходить це все, скільки людей мучаються, щоб перейменувати вулицю. Мучаються, щоб вулицю перейменувати? Мучаються. Олів'є і Шуба. От ми говорили з тобою про cancel culture, і ти вважаєш, що, ну, принаймні по твоїх інтерв'ю, я бачу, що треба, що ти вважаєш, що треба закенселити і Олів'є, і Шубу. Я розумію, чому. Ти пояснював. Це радянська спадщина, давайте відмовлятися, щось своє, рідне, автентичне. Але якщо люди люблять це Олів'є і Шубу, що їм робити? Це як з українською мовою, це як з українською культурою, це як з усім. Війна зробила мою роботу, вона дала пояснення багатьом людям, навіщо його їсти або не їсти. І все. Мені вже не треба нічого пояснювати. Ну, типу, ти хочеш – їж. Хочеш – говори російською. Все окей. Це твій вибір, але ти розумієш, до чого це проводить, які це… Яка ще країна в світі є Олів'є? Хочеш мати спільного – їж. Я більше не хочу про це говорити. Мені вже більше немає сенсу. Я створюю нове. Я створюю нові страви, нові підходи, нові їжі. Хочеш, ти повинен до цього вже сам прийти. Раніше я наче типу, через це провокував, щоб люди прийдіть. А зараз вже війна спровокувала набагато більший вибух розуміння в головах людей. Я не хочу мати нічого спільного з цією минулим, з цією країною. І якщо, наприклад, ти покажеш, що у нас крута, класна, смачна кухня, то воно само піде з нашого життя. А забороною, якщо ти будеш забороняти, не їж олів'є, не їж шубу. Ну ти ж розумієш, яку реакцію це викликає? Ну я спеціально цю реакцію раніше викликав. Я просто тепер створюю нове, а люди самі до цього прийдуть. Це так треба трошки ще часу почекати. Просто вже більше, ніж, ну кажу, більше, ніж була війна, неможливо. І останнє, щоб закінчити вже з олів'є. Ти сказав, я тобі кажу, що воно само відійде, ти такий, не відійде. Не відійде. А чому? Так, бо люди не готові нічого робити, поки не буде закону про те, що треба не їсти олів'є, це записають на 40 років, тоді воно відійде. Люди не готові змінюватись. Люди не готові нічого, поки не буде якоїсь... Поки сюди ось прямо не прилетить отак ракета, ось сюди отак. І буде написано «Олів'є». Ти такий «Наверно, якось пов'язано». А по-іншому люди скажуть, поки не прилетіло, не бачиш, ти такий «Все життя було». Все хорошо. Зараз ще й Новий рік будемо святкувати. Це наскільки на підкорці відклалося? Ні, це у всіх людей так. Чому я пішов шкільне харчування змінювати? Бо дорослих не змінити, я зрозумів уже. Ти не можеш сказати тобі, чого ти так одягаєшся? Ти такий, так, а як мені одягатися? Ти такий, ти можеш по-іншому? Ти такий, так, а як по-іншому? Я так одягаюсь, бо так одягаюся, і стоїш такий трохи. Не розумієш, що від тебе хочуть, знаєш? Бо ти вже сформувався, в тебе якийсь досвід, ти вже розумієш, як ти одягався в це життя. Отак тобі прикольно, ти так одягаєшся, все. Я тобі кажу, ні, це поганий одяг. Ти такий, ну окей, а який мені носить? Я кажу, носи футболку, такий, мені незручно. Треба. Ти такий, та йди, що я буду тебе слухати? Так само і тут. Коли ти дітям вкладаєш нові коди, нові сенси, вони вже формуються, і вони вже, ти ще з ними можеш працювати. А з дорослими вже сформовані. Повну версію інтерв'ю з Євгеном Клопотенком дивіться на нашому YouTube-каналі «Факти тижня», рубрика «Горять вуха». Дев'ятий і найслабший цього тижня Євросоюз погодив новий пакет санкцій проти Росії, але глобальних обмежень у ньому менше, аніж у попередніх. Проблема в тому, що ЄС уже розірвав усі зв'язки з Росією, окрім тих, що необхідні йому більше, ніж Кремлю. Так пояснюють ситуацію експерти. З найголовнішого.
Пакет запроваджує обмеження для 168 російських компаній, так чи інакше пов'язаних з оборонним комплексом. Приміром, для виробників хімікатів та приладів нічного бачення. Забороняє експорт в Росію двигунів для авіації, в тому числі і для дронів. Європейської ліцензії позбавлять НТВ, РЕН-ТВ та Первий канал, хоча, приміром, у Польщі ці ресурси давно нон-грата. Поляки мають особливе ставлення до імперської Росії. Цього тижня вони згадують, як 13 грудня 81-го комуністи запровадили у Польській Народній Республіці воєнний стан. Але ця подія врешті стала початком кінця радянської влади у всій Східній Європі. Валерія Черненко знайшла очевидців тих подій, зокрема, легендарного Леха Валенцу. Воєнний стан у Польщі. В справах ваги найвищої. Як з його допомогою комуністи рятували свою диктатуру в країні? Телефони були вимкнені і взагалі не працював телевізор. І як польські активісти зламали плани Москви? Факти тижня розшукали учасників тих історичних подій, які стали початком кінця комуністичного режиму Польщі. Я мусив змінювати зовнішність і друкував агітаційні листівки. А також наш ексклюзив з легендарним лідером протестного руху, екс-президентом Польщі Лехом Валенсою. У той момент, коли мене прийшли арештовувати, я сказав: «Комуністи, ви вбиваєте останній цвях до своєї труни». В середині грудня на площі Солідарності у Гданську знову танки проти страйкарів. На щастя, лише на фотографіях, які нагадують, як 41 рік тому наші сусіди-поляки виривалися із кігтів радянської системи. Наскільки це було важко і якою ціною? Зараз я вам все розкажу, а ви поки підписуйтеся на наш YouTube-канал, якщо хочете знати більше. Сонячного недільного ранку 13 грудня 81-го року мешканці польських міст прокинулися зовсім не від лагідного співу пташок. Гуркіт військової техніки, зачинені магазини, відсутній телефонний зв'язок. І подекуди на вулицях великих міст замість громадського транспорту їздили танки. Мені було тоді 8 років, я жив у Слупську. Зранку радісно побіг до телевізору, аби увімкнути улюблену молодіжну програму «Телеранок», яка завжди йшла в неділю о 9-й. Але телевізор взагалі не працював. Я хотів подзвонити товаришу, але телефон теж не працював. Я пішов у кімнату до батьків, розбудив їх і кажу, що відбувається. Батьки увімкнули радіо, а там грав гімн Польщі. Стало зрозуміло, що відбувається щось тривожне. Історик Войцех Красковський згадує, що телевізор в той день таки запрацював. Але показав лише одну програму. Виступ головнокомандуючого польськими збройними силами генерала Войцеха Ярузельського. Генсек польської компартії, голова уряду і фактично одноосібний диктатор проголосив на території Польської Народної Республіки воєнний стан. Звертаюся до вас в справах ваги найвищої. Необхідність запровадження воєнного стану влада пояснила погіршенням економічної ситуації в країні, відсутністю продуктових запасів у магазинах і введенням системи талонів. Офіційною версією введення воєнного стану було те, що опозиційна до комуністичної влади партія «Солідарність» втілювала в країні анархію. Це призводило до занепаду економіки, що ніби вся діяльність «Солідарності» надихається і фінансується Заходом, і її метою є обвалення соціалізму. Усі економічні лиха вони звалювали на «Солідарність». І це була причина, щоб запровадити воєнний стан. Насправді ж причини були зовсім інші. Після появи першої в історії комуністичного режиму некомуністичної профспілки «Солідарність» у Польщі розпочався період, відомий як «Карнавал Солідарності». Майже 16 місяців в Україні спостерігалося ослаблення цензури. Поляки отримали трохи громадянських прав та свобод. Коли людям дали трошки свободи, і вони зразу показали, чого вони насправді хочуть. Вони хочуть свободи, хочуть вільних медіа, вільних профспілок, вільної культури. Вони хочуть просто свободи в такому широкому контексті. Профспілка «Солідарність», яка по-справжньому боролася за права робітників, ставала дедалі популярнішою. Невдовзі вона об'єднала навколо себе понад 10 мільйонів поляків. І це на 40-мільйонне населення держави. Перед комуністичним режимом назріла серйозна загроза. Влада розуміла, що вона втрачає контроль взагалі над ситуацією. Ну і очевидно, не тільки польське керівництво почало хвилюватися, Москва почала серйозно тиснути на тодішнього керівника військової адміністрації, це так, як вона називала тоді, Військова рада національного спасіння, але польською мовою абревіатура звучала «ВРОН». Ну і такий був віршик, що «ВРОНа орла не покона», тобто що цей «ВРОН» ніколи не зможе перемогти поляків.
От. І тоді, власне, Кремль натиснув на Варшаву, і вони були змушені ввести військовий стан. Громадянські права та свободи обмежать, демонстрації заборонять. Школи і університети не працюватимуть кілька місяців. Пресу не видаватимуть, листування підлягатиме цензурі. А на противників воєнного режиму почнуть полювання. Пригадує один із лідерів страйку Анджей Міхаловський. Була винагорода за здачу мене поліції. Мене розшукували, скрізь були мої фотографії. Я мусив змінювати зовнішність і друкував та висилав агітаційні листівки, аби люди йшли нас підтримати. Ми діяли як підземний фронт. У військовому перевороті влада задіє 80 тисяч військовослужбовців, 30 тисяч міліціонерів та понад 1700 танків. І вже у перші дні заарештує майже 5 тисяч людей. Найгарячіше буде у Гданську, де, власне, і був розташований центр протестного руху. Та сама профспілка, якої комуністичний режим боявся як вогню. 12 грудня 81-го року тут, ось у цій залі, на території Гданської Сточні, відбувалося засідання Краєвої незалежної профспілки «Солідарність». Вже тоді доходила інформація, що відбувається щось тривожне, що йдуть арешти людей, що 12-го вночі польська армія готується виїжджати. Переживання справдяться. Профспілку «Солідарність» визнають незаконною організацією. Найактивніших її лідерів, серед яких легендарний польський політик, екс-президент Польщі, але тоді ще звичайний електрик Лех Валенса, відправлять за грати. До мене прийшли мене арештувати. У той момент, коли мене прийшли арештовувати, я сказав: комуністи, ви вбиваєте останній цвях до своєї труни. Ви ще прийдете до мене на колінах просити, щоб з того вийти. А взагалі, то була остання помилка комунізму – введення воєнного стану. Леха Валенсу після усіх тих історичних подій називатимуть символом боротьби за свободу. Але, як він розповів в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня», далася вона дорогою ціною. Світ реагував тоді досить стримано і м'яко, як і на початку російського вторгнення в Україну. Хоча у нас і була солідарність, єдність, але тоді світ не був так поєднаний у бажанні допомогти Польщі. Мене турбує, як світ реагує. І сьогодні поки що не так погано. Сьогодні весь світ зрозумів, яким небезпечним є Путін і Росія. Але небезпечним, бо мають систему політичну таку. То не Сталін, не Путін, то система політична дозволяє, щоб такі люди мали в руці стільки влади. Відомий польський громадський діяч Толик Філіповський у далекі 80-ті працював у Гданському порту звичайним бригадиром. І добре пам'ятає, як діяв тоді тоталітарний режим. Я 13 грудня якраз був на роботі. Це вихідний, але у мене, як у бригадира, це був робочий день. Я приїхав на роботу до порту і почув по радіо, що оголошено воєнний стан і що вся Краєва комісія солідарності ніби арештована. Я в це не повірив і подумав, що треба терміново щось придумати, бо поліціянти вже, напевно, оточили всі брами і входи, але воду – ні. Тож, ні на секунду не вагаючись, Анатолій Берачовин підпливає до Сточні і не помиляється. Ось у цьому місці була їдальня для працівників Сточні. Я припаркував човен і прийшов сюди, бо подумав, що, може, тут ховаються лідери комісії Краєвої солідарності. Через кущі проліз до заднього входу, бо вже з усіх сторін стояли поліціянти і військо зі зброєю. Постукав в двері, мені відкрили. Це був один з лідерів комісії. Я йому сказав, що немає сенсу тут ховатися, бо вже всі ворота оточені. Сказав, що маю моторний човен і відвезу в порт. З цього берега й вирушила група з 15 активістами, хоча човен був розрахований лише на 10 осіб. У Гданському порту однодумців чекав вже Анджей Міхаловський. Будь-яке підприємство Сточню можна взяти в кільце і атакувати з усіх сторін. А порт – це інша справа. Він складається з багатьох відділів і десь на 18 кілометрів завдовжки. Ми вибрали таке місце для страйку. З одного боку – поля меліораційні, з іншого – річка, з третього – водоканал. І нас неможливо було атакувати. Страйк у Гданському порту стане найбільшим за півтора року воєнного стану. Він протримається аж 7 днів. Комісар військовий до нас прибув. Військові морські сили Польщі під'їхали на такому величезному ракетному кораблі. І через мегафон почали мені кричати: «Пан Міхаловський, ви є солдатом і будете відповідати перед трибуналом. Я борюся за солідарність, не за комунізм. Я голова цього страйку, а не якийсь ваш комуністичний діяч». Слідом за Гданськом страйки пройдуть по всій Польщі. Катовіце, Бидгощ, Торонь, Лоць, Варшава. Але і радянська влада з незгодними не панькатиметься.
і забіяли так, як на Майдані. Так. Вбивали людей, як у вас на Майдані. Тільки не снайпери здалеку, а ось такий відділ. Підходили і стріляли в спину з пістолетів. Бах, бах. Інсталяції в Європейському центрі солідарності у Гданську просто занурюють в атмосферу тих подій. Тут така теж дуже символічна експозиція. Це є події, сумнозвісні події на шахті «Вуєк», коли робітники пробували чинити опір після запровадження військового стану. Вони були брутально розстріляні. Це їхні душі, їхні зимні оболонки піднімаються в небо. І тут є їхні імена. Загалом силовики вбили тоді щонайменше 100 польських активістів. Не шкодували навіть поранених. Витягували з лікарняних ліжок і в кращому випадку садили до в'язниць. Роз'язли мене догола і прикували до стільця. Ось так. І так сидів 4 години. Потім звинуватили в організації акції, пов'язаної з поваленням соціалістичного режиму. Сказали, що я американський шпигун. Спеціально, щоб дати термін побільше. Та попри репресії, польський народ тримався. Підтримувати дух допомагали сатира, поезія і пісні. Боже наш, Боже наш, Боже наш. Щоденно співали. Щоденно я співав по 2 години на воротах для робітників Сточні і для людей, мешканців Гданська, аби підтримати настрій і бойовий дух. У в'язниці теж співали пісні. Деякі з них стали символом визвольної боротьби під час стану воєнного. Зрештою, ті історичні події змінили хід історії Польщі, ставши початком кінця комуністичного режиму в країні. І вже у липні 83-го воєнний стан скасували. Саме тому поляки перемогли, що комуністи в кінці побачили, що військовий стан не вирішує політичних проблем, але він і далі опускає Польщу в страшну економічну кризу. І вони змушені були вернутися до умовної нормальності. Нині ж молоді поляки та й старше покоління очевидців комуністичного режиму не дуже люблять згадувати ті часи. Ми не святкуємо грудневі події 80-х, бо це не свято. Але ми завжди пам'ятаємо про всіх тих, хто поклав свої життя і здоров'я за свободу нашої країни. Пам'ять про воєнний стан для поляків є дуже важливою, оскільки це нагадування про криваву радянську систему, яку вони так довго позбувалися і до якої ніколи не хочуть повертатися, бо вважають найбільшою загрозою Польщі. Якщо вам сподобався наш сюжет, ставте лайки і пишіть коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали. Більше цікавого ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся, щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!